Зараз місцевий час на п'ятому каналі. Ранкову руханку разом із чемпіонами України робили школярі однієї з київських гімназій до флешмобу з «Фан-Ап». А саме так називається музично-танцювальна руханка. Долучились багаторазові чемпіони України з різних видів спорту – з боксу, з кінного, з мотоспорту, з бодібілдингу, з карате. Спортсмени показували дітям рухові зв'язки під запальну музику. Метою цього заходу є залучити якомога більше дітей та дорослих до спорту і здорового способу життя. Енергійно потанцювати і зарядитися позитивом. Окрім учнів і вчителів гімназії, прийшли і батьки школярів. За словами директора школи, цієї зарядки з чемпіоном чекали 2 роки. Мы видим, что происходит в обществе, что происходит с молодежью, когда нам нужны бойцы настоящие, а он не может и 3 раза сжаться и подтянуться. Поэтому, конечно, мы объединяемся для того, чтобы показать ребятам, что можно достигать еще чемпионские уровни, побеждать во всем мире. Дуже позитивно и дуже це заряджає на весь день. Чудово. Мне дуже сподобалось. Все дуже старалися. В какой-то момент меня это утомило и уже не хотелось ничего делать. Мне кажется, что таке потрібно часто. Частіше проводити, тому що це якось розвиває нас. Підсідаємо поніже. Така штука бодібілдинг. Шестикратна чемпіонка України. Ваші ножички, хто не з нами? України, чемпіони всесвіту! Всі українці, всі захищали прапор України.